Друзі, всім привіт! Мене звуть Лєра. Дуже вам дякую, що ви зайшли на мій канал. Поки весь світ б'ється за нафту та газ, ми з вами трошечки зазирнемо в майбутнє і поговоримо про більш неочікувані ресурси. Вугілля колись було визнане одним із найбільш забруднюючих повітрякопалин, і зараз ним користуються все менше і менше. А до 2050 року від нього планують взагалі відмовитися. Я не сумніваюся, що нафту та газ чекає та сама доля, бо зараз світ, мабуть, користується ними просто за інерцією. Криза сучасного світу вказує на те, що нафта та газ – це ресурси минулого, бо ними дуже легко маніпулювати і, коли потрібно, дуже швидко та екстрено неможливо змінити постачальника, як ми бачимо. Та й шкідливих викидів від них не менше, ніж від вугілля, якщо вже весь світ так гучно розмовляє про зміну клімату. Щоб ці держави не були настільки залежними одна від одної, та для нашої екології в цілому, без сумніву, одного моменту традиційні енергоносії витіснить зелена енергетика та атомні електростанції. Газові плити замінять на електричні, а паливом для автомобілів стане електроенергія. Україна дійсно ніколи не славилася видобутком та реалізацією традиційних для всього світу енергоносіїв, хоча в останній час ми могли себе забезпечувати газом на 70%. Найважливіші ресурси 20-го та початку 21-го століття не стали для України щасливим квиточком і не змогли наповнити наш бюджет, як, наприклад, бюджети інших країн. Але є такі держави, як Норвегія, які завдяки родовищам нафти та газу розбудували розвинену країну та найщасливішу націю світу. А є такі, як Росія або Венесуела, які через корупційну владу просаджують ці гроші в нікуди, не розбудовують інфраструктуру, не підтримують населення. Нафта та газ не змогли надати державам ніякої переваги. До речі, чому є такі держави в наш час, ви можете подивитися в моєму відео про ресурсне прокляття. Але є і гарні новини. В Україні є такі ресурси, які допоможуть нам зробити величезний крок вперед після завершення війни. Давайте умовно їх будемо називати ресурсами майбутнього, тому що вони потрібні саме для нових технологій, нових видів електроенергії, що рухають світ вперед, і попит на них ще не досяг свого піку. Видобуток цих ресурсів стане для України відправною точкою для економічного зростання, нової індустріальної стратегії та реальної геополітичної ваги на міжнародній арені. Так, можливо, Україна є лідером в багатьох інших галузях, наприклад, агропромисловість, бо гріх не використовувати наші родючі чорноземи. А війна в Україні, вже кажуть, призводить до глобального голоду та підвищення цін в різних регіонах планети. Але той дохід, що може приносити нам видобуток та виробництво важливих ресурсів, про які я розповім, агропромисловість не переплюне 100%. Тим паче, це не означає, що від сільського господарства треба буде відмовитися. Є в Україні неймовірно важливі ресурси, і почнемо ми з рідкісноземельних. Вони, можливо, і були рідкісними для 19 століття, коли їх тільки віднайшли. Зараз вже це не так, але все ж таки не кожній державі пощастило мати великі концентрації таких ресурсів на своїй території. Наша держава щорічно потребує від 100 до 120 тонн рідкісноземельних ресурсів, достатньо дорогих, до речі. І увесь обсяг ми імпортуємо, тож нам 100% потрібно задуматися над тим, щоб добувати їх на своїй території. Рідкісноземельні ресурси – це літій, нікель, кобальт, вольфрам, уран, ітрій, лантан, молібден та багато інших. Якщо Україна почне розробляти деякі з них, ми зможемо наростити політичну вагу та зняти з себе той ярлик світової житниці, який, на жаль, в сучасному світі не є престижним. Отже, ми з вами прийшли до коротенького попереднього висновку, що майбутнє за зеленою енергетикою та за альтернативними видами транспорту. І для того, щоб все це добро працювало, потрібні потужні акумулятори, батареї. Бо найбільша проблема зараз, з якою зіштовхується електрифікація всього світу, це неможливість накопичувати велику кількість енергії, наприклад, сонячними чи вітровими електростанціями. І саме для розвитку цих галузей, для збільшення потужностей, необхідний видобуток та виробництво рідкісноземельних матеріалів вже зараз. Прогнозують, що до 2050 року попит на ресурси, які потрібні для виготовлення новітніх батарей та іншого обладнання, зросте в 5 разів. Коли, як не зараз, задуматися над цим Україні? Для потужних батарей потрібні кобальт, нікель та літій.
Крім того, ці ресурси необхідні для оборонних підприємств, наприклад, для виробництва ракетної техніки та інших озброєнь. З цих двох сфер я б, звичайно, обрала розвиток зеленої енергетики для своєї держави, але війна розставляє пріоритети, так що нам в майбутньому потрібно буде все. За попередніми оцінками, Україна багата на деякі рідкісно-земельні ресурси, не всі, звичайно. Але вони не розроблялись, тому що, наприклад, поклади літію були засекречені НБУ до 2020 року. А це все створює додаткові бар'єри для інвесторів, бо немає інформації, немає грошей і, відповідно, немає розробок. І коли по-нормальному в сучасному світі вся ця інформація повинна бути відкритою, Україна до останнього жила за правилами холодної війни, які дісталися нам у спадок від параноїдальної СРСР. Але зараз то ринок працює, тому зараз всі ці стандарти повинні бути переглянуті. Літію Україна не виробляє ні граму. А це є той самий дуже важливий ресурс, який потрібен для тих галузей, які розвиваються зараз найшвидше. Це, наприклад, акумулятори для смартфонів, для електромобілів, для побутових приладів, для зеленої енергетики. Половина всього добутого в світі літію йде саме на виробництво літій-іонних акумуляторів. Хоч родовище літію в Україні виявили ще у 80-х, вони майже нікого не цікавили в СРСР. Може, це і добре, бо зараз ми зможемо використати їх в незалежній державі для своїх цілей, а не для цілей всіх республік. У 2020 році, коли вся ця засекреченість була просто ліквідована, наш голова Держгеонадр сказав, що Україна посідає друге місце в Європі за запасами літію. І цілком можлива навіть співпраця з Ілоном Маском. Я не впевнена, що це правда на всі 100% і що це не сказано просто для гучного слівця, для інвесторів. Бо треба сказати, що шлях від розробки родовища до реалізації цього рідкісно-земельного ресурсу не короткий. І потрібні будуть і гроші, і час. Мабуть, в половині марок автомобілів є моделі або гібридів, або чистих електрокарів. Тож не дивно, що всього за 5 років з 2015-го ціна на літій зросла на 80% до 9 тисяч доларів за тонну. Навіть були моменти, коли ціна сягала 16 тисяч. В Україні розвідано декілька потенційних родовищ в південній частині українського щита, які поки що не розробляються. У 2018 році видали дозвіл на видобуток літію на Шевченківському родовищі терміном на 20 років. На цьому родовищі майже 13 мільйонів тонн літієвої руди. Але враховуючи те, що в руді приблизно 1,2% цього металу, то звідси можна добути 156 тисяч тонн власне літію. І це тільки одне родовище. Якщо вам здається, що це небагато, то тисніть зараз на паузу і роздивіться цю таблицю, де вказані всі держави-лідери за запасами літію в світі. Якщо казати про загальні українські запаси, то тут цифра сильно розбігається, але все одно є досить солідною. Від 500 тисяч тонн до 2 мільйонів. Шевченківське родовище в Донецькій області потребує до 500 мільйонів інвестицій на підтвердження запасів та подальшого його дослідження. Кажуть, що в найкращому разі родовище зможе народити першу тестову партію літію тільки в 2026 році. Але мені здається, що наша величезна проблема в тому, що ми хочемо дуже швидких результатів і швидких доходів. А це так не працює. Ще одне родовище, що може розроблятися, бо є дозвіл – Полохівське на Кіровоградщині. Але не дивлячись на те, що дозвіл виданий ще в 2017 році, компанія рухається в сторону видобутку досить повільно. Знову ж таки, зрозуміти можна. Експерти кажуть, що попит на літій не буде знижуватися ще 30 років точно. США дуже добре розуміють важливість цього ресурсу, тому щорічно вони додають до розвіданих запасів 30%. Український літій – це всього 1% від світового запасу. Але ми маємо перевагу в тому, що наш літій допоможе ЄС зменшити залежність від віддалених виробників цього металу. Найбільші крупні поклади знаходяться аж в Південній Америці, близько 70% світового літію. Це так званий літієвий трикутник, що охоплює території Чилі, Болівії та Аргентини. Всього світові запаси літію оцінюють у 53 мільйонів тонн. В Аргентині та Болівії їх по 9,8 та 9 мільйонів тонн відповідно. Також наша перевага в тому, що всі наші родовища літію знаходяться в економічно освоєних районах, тож сума в півмільярди – це менше, ніж могло бути. Бо розробка літієвого родовища Ядар, це головний конкурент українським родовищам на європейському ринку в Сербії, коштувала компанії Rio Tinto майже 2,5 мільярдів доларів. Це просто для прикладу. Звичайно, літій, як нафта та газ, не будуть ресурсами з вічним попитом. Наприклад, деякі компанії, як Honda, вже тестують акумулятори з графеном, про які я
також трошки згодом розкажу. Цілком можливо, що через 40-50 років акумулятори взагалі не будуть містити в собі рідкісні метали, тож коли, як не зараз. Проблема інвестування заключається в тому, що найбільші родовища знаходилися близько до лінії розмежування, а зараз взагалі частина на окупованій території. Тож ніхто особливо залучати кошти не хотів. Але зараз, коли Україна зможе, і ми всі бачимо та віримо, що зможе, відвоювати свої території назад, ми будемо відбудовувати свою державу наново. І питання розробки родовищ літію хотілося б, щоб піднімали більш активно. До речі, коли добувають літій, то разом з ним побічно отримують велику кількість корисного та цікавого. Олово, берилій, рубідій, тантал, а також калій, натрій, бор, бром та магній. Вияснили, що Україна може стати непоганим постачальником літію на європейський ринок. Але є ще дещо, що Україна постачала, але припинила це робити через війну. Це благородні гази, такі як неон, ксенон та криптон. Взагалі Україна є найбільшим в світі постачальником благородних газів. Трошки незвично чути таке про Україну, правда? Лише дві українські компанії, які знаходилися в Одесі та в Маріуполі, виробляли більше половини всього неону в світі. Якщо брати всю Україну, всі підприємства, то 70% неону в світі виробляли саме ми. І це не для неонових вивісок. Неон необхідний для лазера, з допомогою якого виробляють чіпи, мікросхеми, напівпровідники. В свою чергу це смартфони, комп'ютери, ігрові приставки та інша електроніка, яка, до речі, також може в найближчий час подорожчати. Вже зараз ціна на неон зросла в 9 разів – з $290 за кубічний метр до 2500, і далі буде продовжувати рости. Крім України, величезну частку неону виробляв Китай – 30%. Тож вони зараз можуть скористатися ситуацією та забрати на себе частину виробництва та замовників. Так, ви все правильно зрозуміли, Україна і Китай виробляють майже увесь неон в світі. Але Китай програє нам в ціновій політиці. Деякі компанії прям сильно залежать саме від українських постачальників. Наприклад, американський виробник інтегральних мікросхем компанія Global Foundries 90% неону купляли саме в Україні. Неон закупали Тайвань, Корея, США та Німеччина, тобто високотехнологічні країни. Навіть той самий Китай не забезпечував себе неоном на всі 100%, так що імпортував частину з України. Світове споживання неону для виробництва мікросхем в 2021 році становило 540 тонн. І прогнозують, що попит на цей газ зросте на 37% до 2026 року. У промисловості неон отримують як побічний продукт при розділенні рідкого повітря на кисень та азот. Але виробництво неону – це процес дуже дорогий, тому думати, що якісь держави дуже швидко захочуть зайняти цю нішу, не варто. Також Україна виробляє 40% всього світового криптону, що є важливим компонентом газових сумішей для ексимерних лазерів на основі неону. Такі суміші з криптону та неону використовуються для створення високоточних лазерних променів при виробництві напівпровідників та оптичної літографії. Ксенон використовують ще й для виробництва скла, вікон, освітлення. Але для нас більш цікаві саме новітні технології та наука. Найближче майбутнє пророкує нам швидку відмову від традиційних енергоносіїв. Їх важко добувати, ними можна шантажувати, як ми бачимо. Тож на перший план вийдуть ті джерела енергії, які країна або легко зможе утримувати самостійно, або дуже швидко знайти іншого постачальника. Замість ТЕС, які спалюють газ та вугілля, більш раціональними стануть атомні електростанції, які так всіх лякають. АЕС більш вигідні за всіми параметрами, і боятися їх не варто. Енергетика, що виробляється з допомогою атома, є чистою, майже невичерпною, бо уран може виробляти таку саму енергію протягом тисяч років. А також атомні електростанції, на відміну від ТЕС, є дуже потужними. Велика кількість енергії може вироблятися на одній станції. Тож для реактора потрібен графіт та, власне, уран. Чи є поклади цих ресурсів в Україні? Україна займає перше місце в Європі та 11-те в усьому світі за покладами урану. На нашому державному балансі є 22 родовища уранових руд, які всі зосереджені в Дніпропетровській, Кіровоградській та Миколаївській областях. Працюють з них зараз всього лише 12, але навіть їх вистачить для того, щоб забезпечувати всі наші українські атомні електростанції на цілих 100 років вперед. Одній АЕС потужністю 1 гігаватт необхідно близько 20 тонн високозбагаченого урану в рік. Тоді як ТЕС такої ж потужності – до 4 мільйонів тонн вугілля, спалювання якого супроводжується викидами в атмосферу десятків тисяч тонн окисів сірки та азоту, близько 1000 тонн попелу та до 7 мільйонів тонн вуглекислого газу.
Для прикладу, Запорізька атомна електростанція має потужність в 6 гігаватт. На 2019 рік розвідані запаси українського урану становили 270 тисяч тонн. Якщо перевести це в грошовий еквівалент, то це десь близько 12-15 трильйонів доларів. Україна потребує десь приблизно 2,5 тисячі тонн урану на рік. Але ми виробляємо всього лише 600. Не дивлячись на всі наші поклади, ми залишаємося дуже залежними від імпорту. Це відбувається тому, що ті родовища, які вже відпрацьовані, були найкращими за якістю уранових руд. Ватутінське, яке планують зняти з експлуатації в 2023 році, та Мічуринське, яке припинять розробляти до 2030 року. Україні необхідні інвестиції для видобутку всього того, що лежить в нас там в землі, як у сейфі. Адже це все наш розвиток. А державних інвестицій наразі не вистачає. Найперспективніша уранова шахта в Україні знаходиться в Кіровоградській області – Новоконстянтинівська. Зараз вона будується і входить до десятки найбільших родовищ світу. А повний цикл робіт з видобутку та переробки здійснює лише одне підприємство – Східний гірничо-збагачувальний комбінат, який також вимушений страждати від нестачі інвестицій. Звичайно, уранові родовища не чисті, і окрім самого урану, ми зможемо отримувати також інші ресурси, наприклад, молібден, селен, скандій та реній. Але що таке сам уран? Уран – це найбільше енергонасичене паливо. Це сріблястий метал, дуже важкий, який сам по собі не є якимсь особливо рідкісним. Якщо порівняти його вміст в земній корі, то його буде в 1000 разів більше, ніж золота, і в 30 разів більше, ніж срібла. Але є невеличкий нюанс. Він рідко де зустрічається в таких кількостях, в такій концентрації, щоб це було раціонально для видобутку. І, як ви зрозуміли, в Україні такі родовища є. Не дивлячись на те, що Україна видобуває урану недостатньо, МАГАТЕ має думку, що Україна цілком може виробляти до 5 тисяч тонн урану і стати головним постачальником цього ресурсу до Європи. Із забруднюючим повітря ТЕС можна буде потроху прощатись. Також потенційно розглядають два нових види ядерного палива – торієве та плутонієве, які зараз за деяких причин не використовують. Якщо вам буде цікаво, то можна буде зробити окреме відео про торієві електростанції. Графіт також потрібен в ядерних реакторах для того, щоб сповільнювати нейтрони, які в свою чергу сповільнюють поділ урану. Тобто графіт виконує таку захисну функцію в атомних електростанціях. І Україна графітом забезпечена, бо через всю державу простягається український кристалічний щит з потужною графітоносною провінцією. Цей мінерал утворюється в тих місцях, де колись вивергалися вулкани. А в районі кристалічного щита це відбувалося декілька мільярдів років тому. Графіт використовується майже в кожній галузі промисловості. Це не тільки графітові блоки для атомних електростанцій, це й космічна техніка, і фарби для друку, олівці, металургія, електропромисловість, електрохімія. Знову ж таки, графіт потрібен для акумуляторів. Тощо. Дуже складно оцінити світові запаси графіту. Зараз найбільшим виробником мінералу є Китай, бо добуває в рік близько 800 тисяч тонн. За Китаєм йде Індія та Бразилія. Так, Україна знову знаходиться в числі лідерів за видобутком та запасами графіту, але все це видобуває всього лише одне підприємство – Завалівський графіт з одноіменного родовища в Кіровоградській області. На це родовище припадає 86% всіх розвіданих графітів в Україні, але розраховують, що навіть його може вистачити ще приблизно на 100 років вперед. Якщо добре пошукати, то ми знайдемо до 100 проявів графіту по всій Україні. Але на цій карті ви можете побачити, що розвідано лише 5. Тож сировинну базу треба розширювати, бо попит на графіт підвищується з кожним роком на 25% за рахунок активної електрифікації транспорту та зростання попиту на акумулятори. Перероблений графіт – це вже 95% анода літій-іонних батарей. Але зараз майже увесь перероблений графіт для цих цілей постачає Китай. Як закінчиться війна, треба швиденько займати цю нішу, тому що вже на 2022 рік експерти прогнозували дефіцит графіту через таких клієнтів, як, наприклад, Тесла. Ще до активної фази війни в Україні прогнозували річний дефіцит графіту в 20 тисяч тонн, а це 250 тисяч акумуляторів для електромобілів. За минулий рік через це ціна на графіт для анодів в Китаї зросла на 40% до 700 доларів за тонну. Тобто ви розумієте, наскільки це може бути перспективною галуззю. Але я додам ще дещо. Відносно нещодавно, в 2004 році, був відкритий унікальний новий матеріал з графіту, який називали графен. Можливо, ви про нього навіть вже щось чули. Графен – це тонкий одноатомний матеріал.
Наприклад, у будь-якого предмета є товщина, ширина і довжина. А графен – це двовимірний матеріал, товщина якого всього лише один атом, можна сказати, її немає. Графен отримали, коли шар за шаром здирали графіт з підкладки, до того моменту, поки не залишився шар товщиною в один атом. Цей матеріал ефективно проводить тепло та електроенергію. Плюс, не дивлячись на уявну крихкість, графен гнучкий та міцніший за сталь в 100 разів. Графен майже прозорий, бо поглинає всього 2,3% світла. А також він не пропускає гази, але вода через нього з легкістю проникає. Ще дуже багато унікальних властивостей знайшли в цього матеріалу. І науковці впевнені, що знайдуть ще, бо матеріал вивчений недостатньо. Перспективи графену дуже широкі. Його можуть використовувати замість кремнію в сфері електроніки. Його прозорість та гнучкість дає можливість використовувати графен для виготовлення фотоелементів, гнучких екранів, що можна згорнути в рулон, сенсорних панелей. Завдяки графену можна розробити нове енергозберігаюче освітлення. Через те, що графен дуже щільний, він може моніторити навколишнє середовище, бо не пропускає окремі молекули небезпечних речовин. А ще намагаються використати графен для виробництва надлегких та міцних конструкцій для літаків, космічних кораблів тощо. Графен навіть хочуть застосовувати в медицині, бо він може глибоко проникати разом з ліками в організм людини. Тож розраховують, що це можна буде використати для лікування раку, зменшення болів та діагностування неврологічних захворювань. Взагалі, прочитайте про графен трошечки більше в інтернеті. Тільки у 2014 році почали виробляти цей матеріал в комерційних цілях. Зараз його найбільше виробляють в США та в Китаї, і також патент на розробку якихось новинок з цього матеріалу є у Польщі. Але коли будете шукати інформацію, фільтруйте, бо виявляється, є безліч якихось конспірологічних теорій на рахунок того, для чого був цей графен винайдений. А, наприклад, що графен додавали до вакцини від ковід. Вже зараз для міцності його використовують по всьому світу в різних галузях. Компанія Graphene Nano Smart Materials зробила графенові панелі для обшивки будівлі в Дубаї, що краще відводить тепло. В Мексиці при будуванні експоцентру компанія Graphene CA додала графен в бетон. Навіть роблять одяг з цього матеріалу. Процесор у вашому смартфоні може охолоджуватись з допомогою графену, а пальне майбутнього з графену буде виробляти водород для зеленого транспорту. Можна сказати, що такий суперновітній матеріал до України тільки доходить, але це насправді не так. У нас навіть є одна компанія, може і не одна, але одна відома компанія, я не знаю, як точно читається, Максах, ось як правильно пишеться, стартап, компанія українська. Вони виробляють літій-іонні батареї саме з цим матеріалом графеном. Ось, і вони планували в цьому році, в 2022-му, презентувати якийсь свій перший прототип. Але я, на жаль, так розумію, що це все переноситься. І, до речі, кажуть, що Україна має всі ресурси, всі можливості для того, щоб стати інноваційною країною в цій темі, розробці та виробництві графену, тому що Україні нічого не потрібно для цього імпортувати. У нас є все, в нас все розробляється. Як, наприклад, я вам розповіла про графіт. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво і ви почерпнули для себе щось новеньке. Пишіть коментарі для того, щоб допомогти мені просунути це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також обов'язково загляньте в опис під цим відео. Там є посилання на мій інстаграм, на мій телеграм. Якщо бажаєте підтримати мій канал матеріально, там є посилання на патреон. До речі, можете мене привітати. У мене з'явився перший патрон, мабуть, з минулого відео. Дуже вам дякую за підтримку і за довіру. А я буду з вами прощатися до наступного відео. Бувайте!